Добрий день, з вами Андрій Головін, хроніки починаючого 3D-моделіста з використання SnapMaker 3 в 1. 3D-принтер, лазерний апарат і фрезерувальний апарат. Сьогодні будемо пробувати щось вирізати лазером. Зараз у нас сидить калібрація, яка теж, скажімо так, не самий тривіальний крок, як для початківця. А я початківець, тож не бийте мене, піаніст іграє як уміє. Тим більше, що це все перший раз. Я цього в житті своєму ніколи не робив. Так, закріпили, поставили, вмикаємо. Дивимось, що у нас відбудеться. Я дивився різноманітні відео з цього прикладу. Так, дивлюсь ще раз в інструкцію, що нам кажуть. Так, для кращого результату фокусування вам потрібно цю точку розмістити прямісінько над вашим матеріалом. Як це працює? Так, як поки апарат завантажується, зараз будемо дивитися. Так, як виміряти фокальну відстань? Фокальна відстань нам потрібна, щоб точнісінько фокус лазера співпадав на матеріалі. Так, і у нас що тут є? Нам треба встановити товщину матеріалу на 1,5 мм, підлаштувати наш лазер. Так, перед тим, ага, ось у нас і налаштування. Перед тим, як почати, треба виконати інструкції безпеки. У нас лазер 4-го класу. Якщо ви працюєте разом з дітьми, будьте уважними. Діти самі не можуть цим користуватись. Так, ніколи не направляйте лазерний промінь на себе. Залишайте машину в замкненому кожусі, якщо він у вас є. У мене нема. Тож будемо обережні. Завжди відключайте машину від електрики перед тим, як обслуговувати її. Поїхали. Так. Зафіксуйте матеріал. Ми зафіксували. Переконайтесь, виміряйте товщину матеріалу. Ця фанерка 1,5 мм, я точно знаю. Next. Так. Кажіть товщину матеріалу. 1,5 мм. Ладно. Що ми можемо зробити? Ми можемо сходити за штангом циркулем і переміряти ще раз. Зараз я схожу. У нас дві абсолютно однакові фанерки. Ось наш штангель циркуль. Давайте будемо міряти. Так, у мене старої системи штангель-циркуль. Зараз я... Так, 1,5 мм, все точно. Наша фанерка, наш штангель-циркуль. Так, 1,5 мм. Так, є. Тепер нам потрібно виміряти що? Перед тим, як запускати автофокусування, машині потрібно знати висоту, на якій відбудеться робочий процес. У нас є наша картка для калібрування. Спочатку машина піднімається в домашнє положення, голова. Оп. І тепер поступово нам треба обережно опускайте головку до поверхні матеріалу, натискає, і потім, коли товщина матеріалу буде обраховуватись, нам потрібно зробити те ж саме, що ми робили з 3D-принтером. Так, потрошки по 1 мм опускаємо. Вимикаємось на 1. І потроху
ось у нас те, що треба. Тобто ми притиснули матеріал так, щоб у нас калібрувальна картка добре виходила і в обратний бік не йшла. Так, ось час одягнути окуляри. Ось так воно виглядає. Я одягаю собі окуляри. Це не дуже зручно, так як я сам в окулярах. Окей, вроді прилаштувалися трошки. Далі. Тепер нам треба встановити точку відліку. Натискаємо. Що нам це дає? Ну пусть у нас точка відліку буде ось тут. В цьому місці, нехай, я поки що не буду переміряти. Так, машина проведе гравірування ось цієї шкали. Вдягніть окуляри. Ну, почув, поїхали. Ось такі полосочки у нас прожигаються. Якщо ви бачите, то головка поступово піднімається вгору з кожною рисочкою. Так, у нас цей етап закінчився. Де якась обробка. Так, ну, кінець. Тепер у нас калібрація камери. Нам для того, щоб калібрація камери, давайте подивимось в інструкції, що таке у нас калібрація камери. І так, ми з вами зробили ось це. Тепер приберіть фанерку, положіть аркуш паперу не менше ніж 150 на 150 в центр і нажміть далі. Добре, зараз я знайду аркуш паперу. Так, ось у мене є клаптик паперу, давайте замірюємо, чи у нас є тут 150. Ну, рівно 150. Добре. Так, тепер нам треба зняти ось це. Знімаємо. Беремо наш аркуш. Тут у нас, ну, якось так. Так, аркуш є, поклали. Тепер нажимаємо далі. Для калібрації зафіксуйте клаптик паперу так, щоб головка була в центрі. Ну, давайте старт натиснемо. Звісно, робити всі ці процедури добре в добре вентильованому приміщенні, тому що відбувається прожигання матеріалу і можуть бути різні випаровування в залежності від того, з яким матеріалом ви працюєте. Ну, дерево – це дерево, бумага – це бумага. Мабуть, нічого шкідливого, але якщо ви будете працювати з якимось іншим матеріалом, то подумайте про добре
вентиляцію. Так. Знімаємо окуляри. Так, фото 1. Фото 2. Щось фотографує. Ось бачите? Обробка фото 3. Тобто камера знімає поверхню. Фото 4. Так, готово. Чудово! Ми пройшли всі кроки. І можна починати. Ага, нам кажуть, що наш лазерний модуль, прошивка, застаріла. Будь ласка, відвідайте веб-сайт, завантажте останню версію прошивки і оновіть її перед використанням. Нажимаємо «Так», ми зрозуміли. Переходимо в налаштування. Переходимо в оновлення програмного забезпечення. Натискаємо «Check Update». Так, нам кажуть, що у нас остання версія. Нам треба оновити нашу лазерну голівку. Зараз подумаємо, як це зробити. Так, я оновлював минулого разу. На флешку записував. Зараз подивимось, чи залишилось щось на флешці. Ось така коробочка з флешкою. Я не пам'ятаю, чи залишив я на флешці, чи ні. Так. Окуляри в бік. Відкриваємо. Ось тут у нас USB-порт. Флешка наша. Не дуже зручно вставляти. Так, є. Дивимось, що у нас файли. USB. Так, немає у нас. Я, значить, потер. Зараз будемо дивитись на комп'ютері, що у нас є. І так, я записав прошивку на флешку. На вкомацьки. Є. Нам каже, що щось є. Так. Ось наша прошивка. Остання. Тільки що скачав з сайту. Нам потрібно оновити прошивку для голови. Натискаємо «Оновити» і чекаємо. На жаль, ніякого окремого підтвердження в цьому випадку, що ви бажаєте оновити, не бажаєте оновити, немає. Тож, я робив останнього разу, коли оновлював прошивку для 3D-друку, для головки так само. Думаю, що і тут має спрацювати. Поки оновлюються. О, наші модулі оновлюються. Я хотів вам показати, що нам надрукувала тестова лінійка, як воно виглядає. Так, оновлення контролера відбувається, ну там. Ще раз те саме. Завантаження програмного забезпечення для контролера. Він закріплений ось отут, за стійкою. Так, і зараз має оновитись прошивка для панелі керування. Вітаємо, у вас найостанніша прошивка 1.14.2 від 2022 року, перший місяць, 13 число. Так, готово, подивимось налаштування про апарат. Так, тачскрін є, прошивка є. Версія контролера
4416. Є. Ну, здається, все. Так, дивіться. Ось у нас є така надрукована лінійка. Мені здається, що ось ця риска найкраща. Або ця. Зараз подивимось краще. Мабуть, ось ця риска мені більше подобається. Так, риска у нас є. Дивимось далі інструкцію, знов таки ж. Як завжди, якщо щось не зрозуміло або вже щось зламав, дивись інструкцію. Так, відкриваємо. Ось наша риска. Ми її надрукували. Виміряли фокальну відстань. Так, виміряли. Встановили товщину. Надрукували. Тепер відкалібрували камеру. Ось показується, як можна закріплювати матеріал. Ось так добре, ось так недобре. Щоб не зачіпались кріплення за стійки. Тепер нам пропонують підготувати наш G-код і розпочати різання матеріалу. Добре. Так, що нам потрібно зробити? Нам потрібно завантажити SnapMaker Luban, він в мене вже завантажений. Встановити, під'єднатись до нашого апарату. Підтвердити на екрані, що ми хочемо під'єднатись. Клацнути камера Capture і далі робити ось такі речі. Ну, я спробую зараз це зробити на комп'ютері. Треба встановити нашу дощечку на місце. Ось цю. Я на ній буду різати. Ось. Бачите, порізало нашу бумажку. Добре порізало. Встановлюю свою дощечку. Так, щоб вона була добре зафіксована. По можливості, щоб вона була рівно у нас зафіксована. Так, тут придавимо, тут придавимо. Так, мабуть, я схожу, візьму зажим. Щось я не дуже довіряю цим резиновим штукам. У мене є отакі зажими. Ох, дуже маленький. Ну, принаймні, може щось тримає. Ну-ка. О, так тримає. Так, наступний. Тримає. Так, спробуємо. Тут. О, чітко. Нам казали, як його закріпити. Тож ми закріпимо. Принаймні ось так. Так. Я думаю, посуємо трошки сюди агрегат. Так. Ну хай у нас і такі зажими, і такі будуть. Пішов я. До комп'ютера. Так, точна матеріалу 1.5 мм. Далі. Ага. Знов таки ж нам пропонують відкалібрувати. Ну, давайте спробуємо ще раз. Так. Дивимось. Рухається. Вже не рухається. Все.
Next. Що ви хочете? Знов пропалювати? Ні, я не хочу. Так, я буду вважати, що в мене... Навіть не знаю, що робити. Це ж він надрукує мені ще раз цю лінійку. Сенсу не бачу ніякого. Так, добре. Поїхали на комп'ютер.